Навздогін обласним перейнялись за подальшу долю та розвиток Волинського краю і міські депутати вважають, що слід і собі таке звернення скерувати до столиці. Ми маємо, на жаль, досвід, коли деякі призначення були неоптимальними і, скажімо, Волинь не використала весь свій потенціал, який можна було використати. Тому, звичайно, є пропозиція підтримати дане звернення. Натомість депутат Тарас Шляхтич зауважив, що не слід зважати на територіальне походження Юрія Погуляйка. А от те, що немає належного управлінського досвіду, це вже інша річ. Ми підтримуємо це звернення, але з наступної підстави. От нас якраз викликають сумніви професійні якості менеджерські посадової особи, яка жодного дня, крім силових органів, по суті, ніде в неї не здійснювала трудової діяльності. Підтримали звернення до президента 32 з 33 депутатів Луцькради. Обранець Ігор Поліщук озвучує ще одну не менш важливу причину звернутися до верхівки влади – скасування доплат вчителям. Коли вчитель мусить йти після роботи підпрацьовувати на іншу роботу, займатися різноманітними факультативами, коли вчитель під час відпустки літньої мусить їхати в Польщу для того, щоб заробити гроші, щоб прокормити свою сім'ю, мені здається, що реформа йде не в тому напрямку. Ігор Поліщук просить колег підтримати звернення, аби українські педагоги раптом всі не виїхали за кордон. Прошу підтримати це звернення, підтримати десятки тисяч протестуючих вчора в Києві вчителів та педагогічних працівників і висловити нашу позицію. Вчителями розібралися і взялися за давно, образно кажучи, смердючу тему. Неприємному запаху, який і досі час від часу шириться містом, не може дати раду ані спеціально створена комісія, яка мала б тримати питання на контролі, ані штрафи, які отримують так нібито винуватці. На жаль, є люди, є підприємства, які дійсно незаконно врізаються, і ми всіма силами стараємося виявляти, наказувати таких порушників. Однак обранці громади кажуть, що цього мало, воліють, аби заводи закрили. Щоправда, Алла Наточій каже, що аби звинувачувати конкретний завод, повинні бути докази. Це не на жарт розізлило виконувача повноважень мера Григорія Пустовіта. Даємо вам докази, мало вам ще доказів. Це просто мене дивує. Коли людина голосувала, тоді в неї не виникало питань, а зараз дайте 147 доказів. Зрештою, проєкт рішення про звернення до Кабміну, Міністерства екології та природних ресурсів щодо закриття основного розповсюджувача смороду заводу «Біопек» депутати підтримали. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк.